Коли людина отримала 15-20 тисяч гривень, вона все одно виймала з компанії. І вона виймала не той рівень зарплат, який зараз у нас встановлений. Вона виймала в 100 в тисячі разів більше. Чому? Тому що вона ж не для себе виймала. Ви ж теж це розумієте. Вона відносила ці гроші наверх. І так працювала вся система. З цих компаній годувалися цілі політичні сили. Завдання, яке стоїть перед Прохоренком, це програма 2020. Її суть проста. До 2020 року «Укргазвидобування» має збільшити видобуток газу до 20 мільярдів кубометрів на рік і повністю забезпечити потреби України власним газом. Для цього йому треба зруйнувати старі схеми, через які відмивалися гроші. Прохоренко називає цифру 3 мільярди гривень. Стільки крали у «Укргазвидобуванні» на рік. Зараз один з пріоритетів – розірвати так звані договори. Говори про спільну діяльність з приватними інвесторами. Вони просто були зроблені для вимивання грошей з компанії. Тобто мова йшла не про розвиток, їм не потрібен розвиток. Їм просто потрібно було взяти свердловини «Укргазвидобування», качати цей газ, продавати його, отримувати надприбутки і все. І потім «Укргазвидобування» майже нічого не отримувало від цих схем. І все. A enterprises were working with «Укргазвидобування» under the contracts on common gas production. The most scandalous are the companies of fugitive MP Onishenko. He was selling the gas extracted to his shell companies at a price two times lower than the market one. UkrGazVydobuvannya was receiving part of this understated sum as provided by the contract, and then gas was being sold at market price. In such a way, Onishenko's companies were not only getting their share of the profit, but in addition were taking 60% of state profit. Для того, щоб наростити видобуток газу, треба весь час бурити нові свердловини і оновлювати вже існуючі, запаси яких постійно виснажуються. Це природній процес. Проте всі ці кроки треба погоджувати із землевласниками. Нас, як державне підприємство, дуже мало прав. Тобто землевласник з якихось причин, скажімо, може нас не пустити. Да, з нас ніхто не знімає питання екологічної рекультивації, ніхто не знімає питання, що все після нас все залишалося б в нормальному стані. З нас цих питань не знімають. Але з другої сторони, коли ми ходимо по кругу навколо кожного землевласника, так, а може так, а нам треба вже заїхати на ту чи іншу свердловину, провести ті чи інші роботи. Роботи термінові, від яких залежить видобуток, від яких залежить план. Виробниче завдання – це взагалі газ. Найбільшим розпорядником земель Полтавщини є Полтавська обласна рада. Протягом року її депутати блокують видачу «Укргазвидобуванню» ліцензій на освоєння нових родовищ. Вони вимагають, щоб частина ренти за видобутий в області газ йшла до місцевого бюджету. До речі, у Верховній Раді відповідний законопроект вже пройшов перше читання. Обласна рада не блокує рішення питання, вона пропонує шляхи виходу. Але є побоювання того, що кошти від ренти будуть спрямовані не до спеціального фонду, як ми пропонуємо, а до загального. Тобто вони будуть фінансувати зарплати там, педагогам, медикам. Наша пропозиція – все ж таки хоча б частину, щоб це було у спецфонді, щоб це був фонд розвитку. Село Сенча відділяють від обласного центру 130 кілометрів розбитих доріг. Цей колишній райцентр Полтавської області переживає не найкращі часи. Але незабаром тут все може змінитися, адже на території Сенчі знаходяться газові свердловини. І зміниться, звичайно, якщо закон про розподіл ренти ухвалять. Gas production is profitable for everyone except the local authorities. The state receives cubic meters of gas and rent payments, which is a portion of gas production company profits. Private investors receive money from the gas sold. Local authorities, where gas extraction takes place, receive nothing. Bill 3038 is supposed to change this. It was adopted in the first reading in early November. According to this, 5% of rent payments are to be directed to the local budget, 1.5% to the regional budget, 1.5% to the district or community budget, 2% to the budget of a village or town. Therefore, the Poltava region can receive about 55 million hryvnias for rent payment each month. A region and district in the territory of which gas extraction takes place will be receiving 16.5 million hryvnias, the village or town 22 million hryvnias. But even this is not a final version. Members of parliament from the Petro Poroshenko bloc suggest reducing payments that are to be directed to the village or town budget twice and redirecting them to the budget of the region or district. Yeah.
Вам доводиться постійно шукати спонсорів, але тут раз у вас буде, наприклад, кільканадцять, кількадесят мільйонів гривень. Вже є уявлення. От ви сказали, що головне це, звичайно, водогін. Перше, вода, дороги. Потім дуже давно і давно запущено. Це не тільки в Сінчі, це по всій Україні, у сільських населених пунктах запущена робота з молоддю. Це і з меншою віковою групою. Це підростки, потім вже такий більш юний возраст, щоб для дітей що зробити, щоб вони не сиділи там, де алкоголь продається, а для них, якщо зробити щось, щоб їх туди заманити, це треба вложити кошти. У нас ось дом культури прекрасний, потім ось одне здання стоїть, це бувше здання універмага, воно, розуміє, нерентабельне, зараз воно пусте стоїть. Будь ласка, можна на тій базі зробити дуже багато для молоді, там можна зробити і секції, можна зробити і дискотеки, відпочинку, вечора, що угодно зробити. У вас ідеї багато. У вас, каже, ідеї є. Ну, повна ідея, аби тільки, щоб матеріально їх поплатити треба.